Ми засновники компанії SkyService. Вадим. Микола. Ми займаємося системою автоматизації бізнес-процесів для малого та середнього бізнесу. Дізналися про AIM із соціальної мережі Facebook. Зателефонували та назначили зустріч. З зустрічами винесли багато цікавої інформації, як, наприклад, структурувати та сегментувати наш бізнес, щоб вийти на кожну країну окремо за короткий термін з максимальною конверсією клієнтів майже одразу за малу собівартість конверсії. Дуже раді, що ми з вами провели таку зустріч. З чим ви йдете звідси? Які у вас, як змінилося ваше бачення, як змінилися ваші плани наступних дій? Я думаю, ми знайдемо підтвердження ваших слів. Дякуємо за те, що нас прийняли, все ж вирішили нас записати на таку зустріч. Ми не така велика компанія, як зазвичай з вами працюємо, але ми станемо такою. Ну, я вам бажаю успіху, ставайте великою, успішною українською компанією, яка несе українську інноваційність, молодість і технології по всьому світу. Удачі вам! Дякуємо! На побачення. Щасливо.